Привіт! Хочу вам показати дуже стильний та не менш практичний ось такий жилетик для дитини від бренду Vera Gross. Це універсальний синій колір, тому підійде абсолютно під будь-що. Зверху маємо дуже щільний вітронепробивний матеріал, тому дуже практичний буде. І також дві зручні прорізні кишеньки спереду. Зручні вирізи для ручок і такий легесенький комірець для кращого захисту від холоду та вітру. Жилетик зручно розчіпається на замочок, захистом шиї від прищіпань і всередині повністю маємо ось таку плісову підкладочку. За рахунок цього вона буде дуже легесенька, дуже приємна на дотик і це зробить жилеточку теплесенькою. Бачите, він іде такий достатньо товстенький, тому жилетик теплий, вітронепробивний і дуже практичний. Щоб вдало обрати розмір для вашого малюка, обов'язково загляньте на наш сайт ilovemommy.com.ua в таблицю розмірів. Там, до речі, одразу зможна буде замовити онлайн, навіть не виходячи з дому. Тож, вдалих вам покупок, друзі!